Війна – жахливе слово, яке ми чули від наших батьків, дідусів, прабабусь. Війна, про яку ми вивчали на уроках історії в школі, в інституті. Війна, яку чули від своїх однолітків, які пройшли Афган. Щось жахливе і далеке. Але трапилось так, що у кожного покоління свої випробування. І війна прийшла до нас. І ось серед нас, читачів бібліотеки Петра Панча, з'явилася така думка. Прочитати один і той же вірш про війну ми всі різні. Різного соціального статку, різної освіти, різного світовподобання. Але є один вірш, який кожен із нас відчуває по-своєму. Хтось молодший, хтось старший, але кожен в цьому вірші бачить своє, своїх сусідів. Своїх колишніх учнів, яких ти проводжала на Софійській площі в батальйоні Азов, і не розуміла, чи це сон, це ще якась масовка, чи це справжня війна, скажімо так, куди йдуть ці хлопці. Коли ти зустрічаєш людей в камуфляжі, які приїхали в Київ в відпустку, і дивиться на тебе незрозумілими очима. Ти тут живеш, ти ходиш по спокійному місту, а ми там воюємо. Та війна, про яку по-різному говорять на кожному каналі, і кожен вибирає для себе щось своє, комусь зрозуміліше, комусь заспокійніше. Але є війна і є наша Україна. І те, що нас єднає всіх, ми всі хочемо миру. Ми всі хочемо спокою на цій землі. І кожен для себе знає, що щось маленьке, щось тепле, непоказушне, кожен зробить для цього. Тому ось перше, що з'явилося у нас, пані Світлана принесла цю книжку. Ми її прочитали. Знайшли оцей вірш «Заповіт». Вірш, який зачепив кожного з нас. Тому кожен його читає так, як він його чує. Так, як він бачить ці події, які то писав автор. Так, як легло йому на серце. Дякую. Борис Гуменюк. Вірші з війни. «Заповіт». Сьогодні знову копаємо землю, цю ненависну донецьку землю, цю черству, закам'янілу землю. Тулимося до неї, ховаємося у ній, ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає, нам тепло і затишно, ще живі. Завтра ми будемо вже мертві. Може, багато з нас, може, всі. Не забирайте нас із землі, не відривайте нас від матері, не збирайте на полі бою наші рештки, не намагайтеся наново скласти нас докупи. І благаємо вас, жодних хрестів, пам'ятних знаків чи меморіальних плит. Цього нам не треба, адже це не для нас, для себе. Ви ставите нам величні пам'ятники. Не треба ніде карбувати наших імен. Просто пам'ятайте, на цьому полі, у цій землі, лежать українські солдати. І все. Не віддавайте нас батькам. Не хочемо, щоб наші батьки бачили нас такими. Нехай батьки запам'ятають нас малими дітьми, неслухняними хлопчиками, з рогатками, з синцями на колінах, з двійками у щоденнику, з повною пазухою яблук із сусідського саду. Нехай батьки сподіваються, що ми колись повернемося, що ми десь є. Не віддавайте нас дружинам. Нехай кохані пам'ятають нас красенями, такими, які подобалися багатьом дівчатам, а дісталися їм. Нехай вони запам'ятають наші гарячі губи, наш гарячий подих, наші палкі обійми. Нехай вони не торкаються нашого холодного чола, наших холодних уст. Не віддавайте нас дітям. Нехай діти запам'ятають наші теплі очі, наші теплі посмішки, наші теплі руки. Нехай діти не торкаються тремтячими губами наших холодних рук. Ось в цих окопах, які сьогодні для нас тимчасове житло, а завтра стануть нашими могилами. Поховайте нас. Не потрібно прощальних промов у тиші, яка настає після бою,
Це завжди виглядає недоречно. Це наче штурхати загиблого воїна і просити, щоб той встав. Не треба, панахид. Ми і так знаємо, де тепер буде наше місце. Просто накрийте нас землею. Ідіть. Було б добре, якби на тому місці було поле, колосилося жито, щоб жайвір у небі, і небо, багато неба. Ви можете собі уявити, який хліб родитиме поле, де лежать бійці. У пам'ять про нас. Їжте хліб з поля, де ми полягли. Було б добре, якби на тому місці були луки і багато-багато квітів, і бджола над кожною квіткою, щоб надвечір приходили закохані, плели вінки, кохалися до ранку, а вдень, щоб приходили молоді батьки з малими дітьми. Не перешкоджайте дітям приходити до нас. Але це буде завтра. А сьогодні ми ще копаємо землю, цю дорогу, українську землю, цю солодку, ласкаву землю. Пишемо гуртом, саперними лопатками, на її тілі останній вірш української літератури. Ще живі. Борис Гуменюк. Вірші з війни. Заповіт. Сьогодні знову копаємо землю, цю ненависну донецьку землю, цю церкву донецьку землю. Тулимося до неї, ховаємося в неї, ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за материнською спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає. Нам тепло і затишно, ще живі. Завтра ми вже будемо мертві, може багато з нас, може всі. Не забирайте нас від землі, не відкидайте нас від матері, не збирайте на полі бою наші рештки, не намагайтеся заново покласти нас. І благаю вас, жодних хрестів, пам'ятників і меморіальних плит. Нам це не треба, це не для нас, це для себе. Ви становите нам величезні пам'ятники, не треба не те фарбувати наших імен. Просто пам'ятайте, на цьому полі, у цій землі, лежать українські солдати. І все. Копаємо землю, цю ненависну донецьку землю, цю черству закам'янілу землю. Тулимось до неї, ховаємося в ній, ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає. Нам тепло і затишно, ще живі. Завтра ми вже будемо мертві. Може багато з нас, може всі. Не забирайте нас із землі, не відривайте нас від матері. Не забирайте на полі бою наші рештки, не намагайтеся наново скласти нас докупи. Благаємо вас, жодних хрестів, пам'ятних знаків чи меморіальних плит. Цього нам не треба, адже це не для нас, це для себе. Ви ставите нам величні пам'ятники, не треба ніде карбувати наших імен. Просто пам'ятайте, на цьому полі, на цій землі лежать українські солдати. І все. Не віддавайте нас батькам. Ми хочемо, щоб батьки бачили нас такими. Нехай батьки запам'ятають нас малими дітьми, неслухняними хлопчиками, з рогатками, синцями на колінах, з трійками у щоденнику, з повною пазухою яблук із сусідського саду. Нехай батьки сподіваються, що ми колись повернемось, що ми десь є. Не віддавайте нас дружинам. Нехай кохані пам'ятають нас красенями, такими, які подобались багатьом дівчатам, а дісталися їм. Нехай вони запам'ятають наші гарячі губи, наш гарячий подих, наші палкі обійми. Нехай вони не торкаються нашого холодного чола, наших холодних вуст. Не віддавайте нас дітям. Нехай діти запам'ятають наші теплі очі, наші теплі посмішки, наші теплі руки.
Нехай діти не торкаються тремтячими губами наших холодних рук. Ось у цих окопах, як сьогодні, то для нас тимчасове житло, а завтра стануть нашими могилами. Поховайте нас. Не потрібно прощальних промов. В тиші, яка настає після бою, це завжди виглядає недоречно. Це наче штурхати загиблого воїна і просити, щоб той став. Не треба панахід. Ми і так знаємо, де тепер буде наше місце. Просто не крійте нас землею і йдіть. Було б добре, якби на тому місці було поле, колосилося жито. Щоб жай віруневі і небо, багато неба. Ви можете собі уявити, який хліб родитиме поле, де лежать бійці? У пам'ять про нас їжте хліб з поля, де ми полягли. Було б добре, якби на тому місці були луки і багато-багато квітів, і бджола над кожною квіткою, щоб надвечір приходили закохані, пили вінки, кохалися до ранку, а вдень, щоб приходили молоді батьки з малими дітьми. Не перешкоджайте дітям приходити до нас, але це буде завтра. А сьогодні ми ще копаємо землю, цю дорогу українську землю, цю солодку, ласкаву землю. Пишемо гуртом саперними лопатками на її тілі. Останній вірш української літератури. Ще живіть.